Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 31 жовтня 1999 року відбувся перший тур третіх президентських виборів Незалежної України. Лідерами, що набрали найбільше голосів виборців та пройшли у другий тур виборів, стали Леонід Кучма, який вже обіймав посаду президента з 1994 року, та Петро Симоненко, лідер Комуністичної партії України. Також на пост президента балотувалися Олександр Мороз, Наталія Вітренко та Євген Марчук, які увійшли у п'ятірку лідерів під час виборів. Треба зазначити, що у першому турі за кількістю голосів переміг Леонід Кучма. Але 50% голосів, які були необхідні для перемоги у першому турі, він не зібрав. Саме з цієї причини був призначений другий тур виборів, що відбувся 14 листопада. Для перемоги у другому турі необхідно було набрати найбільше голосів. За Кучму проголосували 56% виборців, що й зумовило призначення його на другий термін президентом країни. Петро Симоненко набрав 38% голосів. Підготовка до виборів тривала досить довгий час, і навколо них відбувалися суперечки, точилася гостра боротьба. Так, у березні 1999 року загинув лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл, який мав достатні шанси для перемоги. Цю загибель і досі вважають невипадковою. 31 жовтня 1943 року радянські війська захопили Чаплинку, відрізавши німецькі війська у Криму від основних сил. Спокійне життя селища було порушено 12 вересня 1941 року, коли німецькі війська увірвалися до країни. Чаплинка була окупована, і з того часу жорстока боротьба велася за визволення селища не лише військами, але й мирними жителями. Новий порядок, що ввели німецькі загарбники, змушував селян працювати на Німеччину. Того, хто відмовлявся, чекали жорстоке побиття або смерть. Жертвами ставали не лише чоловіки, а й жінки, і малолітні діти. Неподалік села німецькі окупанти збудували аеродром, з якого винищувачі і бомбардувальники вилітали для знищення радянських військ на Кримському півострові з повітря. Радянське командування віддало наказ по знищенню цього аеродрому. Група льотчиків воєнно-повітряних сил Чорноморського флоту розробили операцію, яка отримала своє ім'я за назвою селища – Чаплинка. Завдяки успішному проведенню цієї операції ворожий аеродром було знищено. Не дивлячись на повний розгром селища, після визволення Чаплинка почала поступово відновлюватися. 31 жовтня 1803 року помер останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський. За свідченнями істориків, на Січ Калнишевський потрапив у зовсім юному віці. Навчався в школі при Січовій церкві та пройшов довгий шлях від Джури до найвищих посад у війську Запорозькому. Був військовим осавулом і відповідав за стан та організацію війська, потім суддею війська Запорозького Низового. У 1762 році Петра Калнишевського обрали кошовим отаманом, але того ж року після зустрічі в Москві з царицею Катериною ІІ його усунули з посади. У січні 1765 року, всупереч царській волі, старшина знову обрала Калнишевського кошовим і переобирала на цю посаду протягом наступних 10 років до ліквідації Січі Катериною ІІ. Калнишевський перетворив Запорозьку Січ на потужний економічний організм. За часів його правління козаки вперше почали професійно вирощувати зернові культури. Розвивалися скотарство та конярство. Козацькі коні були одними з найкращих в Європі. У 1768 році почалася російсько-турецька війна. Росія використала козаків на чолі з Калнишевським для перемоги. За мужність у війні військо Запорозьке дістало подяку від цариці, а кошовий отаман у віці 80 років став кавалером найвищого ордену Російської імперії Андрія Первозванного та отримав військовий чин генерал-поручика Російської армії. Зміцнивши свої позиції в Причорномор'ї, царизм вирішив у 1775 році ліквідувати Запорозьку Січ, яка за своїми демократичними традиціями, фермерським характером господарства не вписувалася в самодержавно-кріпосницькі порядки Росії.
Для роззброєння козаків та зруйнування Січі Катерина ІІ відіслала майже 100-тисячну армію. Частина українського війська, взявши образ Богородиці, скарбницю та зброю, втекла за Дунай. Близько 3 тисяч козаків залишилися на Січі. Вони могли чинити опір, проте Петро Калнишевський вирішив піти на примирення, але був заарештований. Без суду і слідства кошового атамана було відправлено на довічне заслання і ув'язнення із забороною не лише листування, але й усякого спілкування з людьми. Останній кошовий отаман запорожців спочатку 12 років просидів замурований у казематі, а потім ще 13 років перебував у іншому казематі, з якого він мав змогу під караулом тричі на рік ходити до церкви, але без дозволу розмовляти з будь-ким. 2 квітня 1801 року указом Олександра I Петро Калнишевський був звільнений з монастирської тюрми. Але хворий, сліпий кошовий тепер уже за власним бажанням залишився у монастирі, де й помер 1803 року на 113-му році життя. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.